Сонечко сходить. Хто рано встає, тому Бог дає. Добрий день, колеги. Сьогодні нарешті мова про штативи. Що таке фото і що таке відеоштатив? Який штатив можна назвати універсальним? Покажу вам 5 своїх штативів, випробуваних часом та роботою. Але оскільки всіх актуальних штативів у світі не маю, завітаємо на сайт Filmex Pro, де поповнимо свою теоретичну базу. Filmex Pro – єдиний офіційний ділер Sigma в Україні і основний дистриб'ютор Godox. Моє шанування. І наприкінці випуску поясню, які штативи з досвіду фото-відеозйомки особисто мені подобаються. Професійні, напівпрофесійні чи відверто, як то кажуть, любительські, бо з ними все дуже неоднозначно. Першим штативом, якого придбав з рук років 10 тому, виявився Велбон Шерпа чи Шерпа E5300. Одразу пропоную вам звернути увагу на слово «шерпа». Шерпи – це народ, що мешкають в східному Непалі, поблизу гори Джомолунгма, а також в Індії, Тібеті. Носіїв з народу шерпа вже понад 100 років наймають мандрівники, а на особицю – альпіністи, скелелази. Тому в європейській цивілізації слово шерпа асоціюється з міццю, витривалістю, легкістю. Якщо ви зустрічаєте слово шерпа в зв'язці з продуктом будь-якої торгової марки, наметом, рюкзаком або фотоштативом, то це ознака легких, витривалих і розумно компактних речей, які ви можете понести на собі в подорож. Вага мого Велбон Шерпа E5300D – 1,5 кг, а точніше 1 кг 460 грамів. Ну, важить як гарний такий об'єктив-телевик з металу і скла. Довжина у складеному вигляді 54 см. Але будьте уважні, бо є штативи з незмінними та змінними голівками. В цього штативу, дякувати інженерам, голівки змінні. А отже, вага та розмір штативу можуть варіюватися залежно від голови, яку ми на нього накрутимо. Але про це ще якось побалакаємо. Ніжки штатива на надійних пластикових застібках. Подивіться, як я швидко можу розкласти штатив. Раз, два, три. Колись я думав, на штативі пластик, застібки. Але 10 років їхньої служби довели, що буває пластик і буває пластик, який тебе не підведе. Утім, в одних місцях пластик на штативі благословляється, а в інших небажаний. Тому зверніть увагу, плечики ніжок мого Велбон Шерпа зроблені саме з металу і на них можна гарно спертися. Штатив висувається на висоту 1 метр 62,5 см. Це достатня висота, аби взяти інтерв'ю, навстоячи у переважної більшості людей. Один раз, коли ніде було присісти, трапився панатець, в якого з цим штативом брав інтерв'ю знизу вгору. Він такий величезний та величний був, але такі високі люди швидше виняток. В принципі, вам нормально і достатньо, якщо штативний майданчик розташовується не на рівні обличчя в інтерв'юйованого, а десь на рівні грудей. Якого штатива я придбав би замість свого Велбон Шерпа E5300D, якого вже давно не випускають? Однозначно штатив SmallRig ST200. Однозначно, штатив SmallRig ST200. Це, так би мовити, осучаснений і дуже доопрацьований варіант. В даному разі це не реклама ST200, а моя особиста бажалка, на чому серце, так би мовити, заспокоїться. Зараз ми на сайті Filmex Pro. Знижку в 5% на товари, з нього ви можете отримати за промокодом NAUTILUS. Назвіть це слово NAUTILUS, воно дублюється в першому коментарі під випуском.
Знижка 5% діє на всі товари Filmex Pro, окрім камер. Так от, дивіться уважно. SmallRig ST200 має універсальну висувну штангу, яка може міняти положення на горизонтальне. Тобто з ST200 ви можете працювати з предметкою на столі. Це дуже надзвичайно зручно. Ви можете відрегулювати цей штатив так, аби фотографувати щось у себе під ногами, причому під різним кутом. Тобто цей штатив універсальніший за мій. У SmallRig ST200 є два пузирькові рівні. Це не критично, але часом дуже потрібна річ. В мого штатива рівня, на жаль, немає. І доводиться керуватися рівнем у фотоапараті. Але, по-перше, не кожен фотоапарат має електронного рівня. А по-друге, є різниця. Виставити рівно самий штатив, чи виставити рівно штатив з весь час увімкненою камерою. У SmallRig ST200 зйомні ніжки, тобто він перетворюється на монопод. Монопод – це кльова річ. Ви можете з ним фільмувати під час подій, де багато людей, і він нікому не заважатиме. На відміну від розкоряки звичайного штатива, яка плутатиметься під ногами. І в двері з розкоряченими ніжками штатив не пронесеш. А якщо подія відбувається у кількох кімнатах, виставка, наприклад, або весілля, в цій кімнаті танцюють, в цій кімнаті столуються, і ви весь час зі штативом або зі зручнішим моноподом туди-сюди, туди-сюди. Нарешті ніжки SmallRig ST200 оснащені висувними шипами, що цілком логічно, додасть йому остійчивості на схилах, пагорбах і так далі. Максимальна висота SmallRig ST200 аж 185 см. Це круто. І максимальне навантаження на нього 10 кг. На такий штатив можна навантажити і фотоапарат, і обвіз, який тільки заманеться, мікрофони, батареї, компендіум, телевик завбільшки з вагон електрички, зовнішній монітор, якщо ви фільмуєте або у вас поганий зір. Так, якщо у вас поганий зір, є сенс подумати про зовнішній монітор. І на додачу начепити на цей штатив тьотю Соню з одеського привозу з усіма її клунками і торбами. 10 кіло навантажити на оцю фітюліну, ну, це ой-вей, як добре. Да, все у світі спливає, змінюється. А мій штативчик Велбон Шерпа тримає лише до 3,5 кілограмів. Але він мене виручає. А в Біблії сказано, що смиріння та взаємовиручка – то є великі чесноти, які не роз'ятрюють нам серце. Наступний штатив, який мене дуже виручає, це No Name з фотобарахолки. Я вже не пам'ятаю, за скільки його придбав з рук, чи за 150, чи за 250 гривень. Це міні-штатив з кульковою голівкою, яку можемо закріпити в будь-якому положенні, ось так, гвинтиком. Люди їздили за кордон, купували собі ось такі міні-штативи, яких не було на той час в Україні і немає зараз. Він пролежав чи пропрацював довгі роки і зберігся практично в новому вигляді, бо невбиваємий з самого металу. І ось я іноді ставлю цей штативчик, а на нього диктофон, камеру, ставлю його на стіл або на землю. Цей штатив легенький, уміщується в кишеню, а висота у нього, в принципі, достатня для певних видів зйомки. І якщо побачите щось таке недорого, не за всі гроші світу, то беріть, бо ні-ні, а воно й дуже знадобиться. Наступний штатив, я фільмував на нього від самого початку випуску, ви зараз побачите. Ось він, Arsenal 2000. Це насправді не фото-відеоштатив, а
маленький, надзвичайно легенький, невибагливий штативчик для фото чи відеосвітла. Будь ласка. Ось він. На ньому присутні зручні застібки, які я вам вже рекламував. З ними працювати швидко, легко. Раз, два, три. Цей штативчик я дооснастив кульковою голівкою, маленькою кульковою голівкою від звичайного відеосвітла. Але ця голівка повністю металева і може цілком добре утримувати фотоапарат вагою до пів кілограма. Ну а що ще треба? Подивіться, будь ласка. Метал, лише метал. Надійності достатньо. Отакий легенький штативчик можна взяти з собою і практично не відчувати його вагу. Але хочу зауважити, що є штативчики такого типу надійніші, а є зовсім ненадійні. Наприклад, ось цей No Name зовні дуже нагадує Арсенал. Але подивіться, яка у нього кака. Ми починаємо крутити гвинт, а він прокручується. Причому прослужив він не дуже довго. Я його виставляв не більше 10-12 разів. Надмірних зусиль для закручування гвинта не докладав, але от подивіться, будь ласка, що тепер відбувається. І він, якщо ми його поставимо, він не хоче стояти, як годиться, а бовтається. Тому все-таки обираючи ось такий кумедний, маленький штативчик, досить універсальний для фото чи відеосвітла, на нього можна фотопарасолю причепити, там відеосвітло якесь там невеличке навісити. Все-таки дивіться, будь ласка, на виробника. Ніколи б не подумав, що два однакові на вигляд штативи можуть бути настільки різної якості. Ні, ну все-таки різниця є. Подивіться, у Арсеналу оці гвинтики закріплені жорстко ззовні. А у цього No Name вони в пластикових пазах. Ну і вже щось там крутиться саме по собі і нічого ти йому не зробиш. Ну куди його? Металобрухт. Настав час важкої артилерії. Штатив Manfrotto 028B з серії Pro Tripod і вважається ідеальним для роботи в студії. Хоча з деяких ознак він розрахований і на роботу в польових умовах. Вага цього штатива 4 кг 100 грамів, а довжина в складеному вигляді 82 см, звичайно, без врахування голівки. У цього професійного штатива Manfrotto є родзинка – цільнометалева редукторна колона для точного налаштування висоти камери. І камеру за допомогою механізму підйому на цьому штативі ми можемо плавно та ніжно підняти на висоту аж 227 см. І це, повірте мені, справді високо. За потреби ми зможемо вести зйомку людей або подій згори. Наприклад, якщо фільмуємо концерт або репортажку. І от тоді ми гарантовано піднімемо камеру над головами натовпу. І те ж саме ми можемо зробити у студії. Manfrotto 028B розрахований на вагу камери з об'єктивом та обвісом до 12 кг. 12 кг – це справді просто гиря. І ще приємність, у цього штатива є вбудований ось тут пузирьковий рівень. Моє шанування. Якщо Шерпа чи Small Rick 200 хтось може, вибрикуючи навколо штатива, ну, бувають такі конеподібні індивідууми, випадково збити ногою, то Manfrotto 028B у цьому відношенні набагато надійніший. І, до речі, в гумових опорах ніжок він має висувні кігті штирі, тому на схилі, пагорбі і так далі цей штатив стане надійно.
Ви спитаєте, друзі, а як регулювати нахил на цьому штативі? Ніжками. Ми можемо просто збільшити або зменшити висоту однієї з ніжок і зафіксувати. Цей штатив я брав на зйомку на природу, тому цілком переконаний у його зручності та високих професійних якостях. А тепер, друзі мої, я хотів би прочитати вам листа, після котрого поставлю крапки над «і». Цікавиться наша з вами колега. Добрий день. У мене зріст на підборах 1,80 м. Я хочу знімати себе на вулиці без оператора. Універсал, колега. Тобто виставила штатив камеру, відійшла і фільмую себе, щоб штатив не впав від протягу і щоб я не зробилася героїною новин. Мовляв, у блондинки впав штатив. Так от, наскільки важливі при цьому? Перше, вага штатива, тобто орієнтуватися на штатив вагою 4-6 кг чи 1-3 кг. І друге, чи потрібна на нижках штативу середня розтяжка, яка підвищує стійкість штатива, або можна брати звичайний ноги штатив. Так от, любі колеги, я не дівчина, а чоловік. Колись в юності займався атлетикою і склав другий розряд з гирьового спорту одразу 2 гирями по 24 кілограми. Але професійний Манфротто 0,28B вагою в 4 кг з копійками у мене зараз часто пролежує. Розумієте, будь-який сетап тяжіє до мініатюризації. І неважливо, про що йдеться, про камеру з об'єктивами чи про штативи. Рука сама тягнеться до штатива менших об'єму та ваги. Ви це колись обов'язково відчуєте. Подруги і друзі, якщо чарівна блондиночка на шпильках мріє 1,80 м, візьме на плечі Манфротто 0,28B, то вона нагадуватиме блондинку з кулеметом часів Першої світової. І така героїчна постать без перебільшення швидше за все зробиться героїнею сюжетів та мемів. Я б зробив точно, бо це сюжетна родзинка. Як професіонали, ви мене точно зрозумієте. Пробачте за правду про штативи. Резюмуючи, скажу, що я найчастіше беру на зйомки алюмінієвий і порівняно скромних розмірів з вагою в чохлі в оцьому Велбон Шерпа Є 5300. За потреби міняю на ньому голови, знаючи наперед, який фото чи відеосюжет попереду. Щоб зробити штатив стабільнішим, більш остійчивим, є дві можливості. Перша. Достатньо важка штативна голова з камерою, придавлюють штатив і роблять його стійкішим. Друга. На деяких штативах, наприклад, SmallRig ST200, знизу є гачок. На свій шерпу гачок я, вибачте, причепив вже народними засобами. Так от, причепили на гачок під штативом рюкзак, і штатив додатково стабілізується з певною вагою. Загалом штатив не обов'язково має бути важким сам по собі. Погляньте, будь ласка, на категорію недешевих штативів з легкого матеріалу карбон. Щодо дешевих універсальних штативів з незмінними універсальними голівками, то спершу ними, щиро вам скажу, гребував, каюся, бо вважав, що це одноразові такі легкі штативчики з трубчастих конструкцій. Але у мене є саме зараз такий штатив за містом. І багато сюжетів для цього каналу, як на вулиці, так і в приміщенні, я зафільмував саме з цим штативом.
Його не шкода брати з собою скрізь, він дешевий. Як не дивно, він не ламається, хоча навмисно гнути його об коліно чи об бетонного стовпа ще, звичайно, не додумався і не додумаюся. Такий штативчик дуже легкий, з ним приємно подорожувати і він стоїть стабільно. Звичайний вітерець йому абсолютно не заважає. Хоча не факт, що такий штатив вистоїть під час справжнього урагану, потужного буревію, як і його, до речі, куди більш дорожчі колеги. Один невеличкий факт. Такі штативи, як оцей недорогий Арсенал, здається, випускаються вже років 40, якщо не більше. Змінюються назви, торгові марки, змінюється розмір штативних майданчиків. Я бачив такі штативи з логотипами різних фірм, десятків фірм. Nikon, Велбон, Continent, Benro та десятки тих назв. Але суть спільна. Якщо саме такий дизайн, саме такі параметри, такі матеріали і інженерне рішення пройшли випробовування часом, десятиліттями і затребувані понині, то це дуже вдале поєднання параметрів, матеріалів та інженерних рішень. Нагадаю, що в одному з наступних випусків ми з вами поговоримо про штативні голови. Це надзвичайно важлива тема, адже без штативної голови штатив нам не потрібен. Він без штативної голови не працює. А штативних голів ми добираємо, виходячи з наших потреб та спеціалізацій і з потреб наших з вами клієнтів. З вами був Сергій Меркулов. Підписуйтеся на канал. До зустрічі!